Усім привіт! Я рада вітати вас, любі мої телеглядачі, на телеканалі ІнТБ. Мене звуть Юлія Салапчук, і ви дивитесь програму «Профі за день». Програму про звичайні професії, але незвичних її представників. У нашому сучасному світі людям катастрофічно не вистачає часу. Усі ми кудись поспішаємо, не встигаємо, запізнюємося. Але є люди, які у будь-яку хвилину готові нам допомогти. Саме про цих людей сьогоднішня наша програма. Ці люди – хороші психологи. Вони добре орієнтуються у місті і надзвичайно дорожать своїми клієнтами. Ніхто краще за них не знає назви вулиць. Сьогоднішня наша мова пройде про професію водій таксі. Таксі вже давно стало невід'ємною частиною сучасного життя. Поїздка з речами на вокзал чи в аеропорт, повернення пізним вечором із гостей перестали бути проблемою. Таксі стало настільки звичним, що більшість і не уявляють собі життя без нього. Слово «таксі» походить від французького слова «таксо», котре означає спосіб, який використовується для перевезення пасажирів та вантажу і передбачає оплату проїзду. У Франції перше таксі з'явилося в 17 столітті. Організатором був один винахідливий француз Соваж. Саме він організував парк двомісних кінних екіпажів по перевезенню тамтешніх жителів. Компанія Рено стала першою компанією по виготовленню таксі. У 1905 році був винайдений перший таксометр. Таким чином поїздка строго тарифікувалась. Британські вчені довели, що у таксистів зі стажем спостерігається ріст інтелекту. Вміння добре орієнтуватися в місті позитивно впливає на роботу мозку і розвиває мислення. В Радянському Союзі в 1948 році для таксі запровадили значки «Шахова смуга» по бортам кузова автомобіля і світловий сигнал «Зелений вогник», позначаючий, що таксі вільне. Американський таксист, який провів на дорогах не один десяток років, розповів про випадок, який з ним трапився дуже давно. На вулиці була жахлива погода, дощ, калюжі. Допомагаючи чоловіку вийти з машини, таксист по кісточки провалився у воду, намочивши ноги. Пасажир попросив зачекати і через пару хвилин повернувся з сухими шкарпетами. З тих пір пройшло багато років. Цьому водію доводилось отримувати від клієнтів розкішні чайові. Але не про чайові він згадує, а про того чоловіка з шкарпетами. Вона не уявляє свого життя без коліс та керма. Вона набагато комфортніше себе почуває у салоні автівки, ніж біля плити. Вона обрала для себе цю нелегку професію, тому що має одну пристрасть – любов до залізних коней. Отже, знайомтеся з героїною сьогоднішньої нашої програми. Це Мирослава Мазуркевич. Мирослава, ну що ж, я думаю, що з допомогою вас, такої чудової дами, наші телеглядачі дізнаються про професію таксіста, і, можливо, ви нам розповісте якісь секрети, з якими зв'язана ваша професія. Ну як? Обязательно. Цю професію треба любити. Треба любити? Я думаю, що за вашою допомогою ви нам її розкриєте, так? Так, я постараюся. Мирослава, скажіть нам, будь ласка, речі, про які повинен знати кожен водій таксі. Це перше, наша машина. Це наш друг. Ми в ньому і віддихаємо, це нас половина нашого дому. Друге, рація. Ми приступаємо до роботи, ми даємо знати, що ми вже на роботі. Вони нас
Нам бажають щасливої дороги. Ми зараз будемо це все робити. Так. І третє, це є таксометр. Таксометр – це для людей. Люди довольні тим, що воно... Ми не беремо більше, не беремо менше. Те, що вибило, люди дають, і люди дуже тим довольні. В принципі, нічого складного, так? Потрібно мати водійський стаж, вміти керувати автомобілем, а потрібно вміти користуватися рацією. Я думаю, ви нас навчите потім, як це робити. І третє, таксометр, який працює, в принципі, сам по собі, його треба просто вмикати. Ну що ж, а зараз я пропоную нам уже приступити до такого робочого моменту. Отже, що першим ви робите? Ви зараз тільки приступаєте до своєї роботи. Перший крок? Я включаю рацію і говорю. Добрий день, 07 приступає до роботи. Доброго вечора, приємна робоча зміна, гарного настрою, щодих пасажирів, щасливої дороги, Дмитро. Дякую, поїхали. От ми вам розповіли про три речі, які повинен знати таксіст, а зараз заводимо мотор, поїхали. Поїхали. Мирослава, скажіть, будь ласка, а от ви ким мріяли бути у дитинстві? В дитинстві я мріяла бути шофером. Ви з самого дитинства? З самого дитинства. Я ще ходила в школу, і я мріяла бути шофером. Дорогі телеглядачі, зараз я пропоную вам подивитися нашу постійну рубрику, яка має назву «Устами дитини», і ми дізнаємося, як уявляють собі професію таксиста наше молодше покоління. Хто такі таксисти? Знаю. Хто? Вони перевозять людей, і хто не має машини, той він і перевозить. Додому, магазин. Дітей, мамів, татів, дідусів, бабусів. Один раз, ну не п'ять. І не часто. Таксисти – те, що перевозить людей. Додому, в садик навіть. О, я їздив колись на таксі і дядько їв сімочки. Ну, і вони возять людей. Куди? Додому, супермаркет, магазини. Всюди. Таксисти – це такі машини. Які? Білі є, так шишки, червоні є. І то люди, які вони їздять на таксі і перевозять людей, які не мають машини, або їхня машина вже стара, в зимі вона не може їздити. Так, на таксі їдуть такі люди і перевозять людей додому, в магазин. Щоб бути таксистом, яким треба бути? Дуже розумним. І дивитися прямо. Або тому, щоб не заїхати аварію. Таксисти виглядають візникувці. Добрі, якось мовляйкше. У них машини є шашка зверху. І вони мають таку форму. Добре і розмовляють. Багато? Багато. Після обіцяє! Я 72-го року працюю шофером. Ну, я працювала на грузових машинах. До пенсії. До пенсії на грузових машинах, а зараз вже пішла на легші машини. Мені цікаво, як сприймають вас пасажири, коли бачать, що за кермом приїхала до них жінка. І ще й така жінка колоритна, незвичайна. Яка їхня перша реакція? Так, сідають, подивилися. Ну, є мужчини, що зразу прищібаються. Бояться. Так, що жінка за рулем. Чи траплялося у вашій роботі, що люди замовляли послуги перевезення таксі на дуже короткій дистанції? Ну, припустимо, з під'їзду в під'їзд, там чи на якусь сусідню вулицю. На 3 гривні. Гривня вибиває посадку,
на 2 гривні веземо. Кожен день одне на одне не буває. Так що є пасажири, дітей возять. То тако, відкривають діти дверку. І так, раз подивилися. Тьотя. І все, більше воно нічого не говорить. Я дивлюся в зеркало, а воно очей не зводить. Були такі навіть діти, що казали: мама, я теж хочу, щоб ти шофером була. А дітям дуже-дуже цікаво це. І навіть от під дом під'їжджаю, є такі, що от я їх возила, то вони біжать: тьотя приїхала наша. Скажіть, будь ласка, які стосунки у вас з базою, от саме з диспетчерами? Адже ваша робота залежить від їхньої так, роботи, від вашого відношення. Так. В нас стосунки з ними дуже такі сердечні, вони понімають. Часом їдеш, забудеш, вони можуть повторити, куди ти їдеш. Вночі особливо от ми їздимо, якщо навіть нас вже трошки немає, там якісь лишні минути, що вже ми десь забаремося, вже вони питаються, викликають номер машини. Якщо навіть не чують, вона других шоферів питається, чи бачили такий-то номер, чи бачили такий-то номер. Приходять новенькі шофера, вони дуже за них переживають, вони їм хочуть роботу дати, вони стараються, вони... Це я вам хочу сказати, вони наші ангели-хранителі. Чи спілкуєтеся ви з іншими водіями під час роботи, там переговорюєтесь по базі? Часто буває. От буває, навіть молоді приходять, вони не знають ще вулиці. Вони не знають, де дом. Кожен шофер старався підказати. Навіть були такі, що приїдуть і покажуть, куди під'їхати. Ну і так само я стараюся брати. Вже молодий питається, теж стараюся підказати. Ми маємо навіть заказів по 40, по 45, до 50 заказів маємо в день. Ви представляєте, скільки ми перевозимо пасажирів. І це до кожного пасажира треба мати підхід. До кожного пасажира треба приїхати до 5 минут. І тоді ще по тих дорогах тяжких повинні везти так пасажирів, щоб їм не було б обідно, що їх протрасли, що десь в яму попали. Мирослава, скажіть, будь ласка, які у вас стосунки з державтоінспекторами, з інспекторами ДАІ? Настроєні, щоб штраф дати, а ми настроєні, щоб штрафу не давати. Знаєте, бо це штраф не який-небудь, а це до 500, до 300 гривень доходить. Єдиний вихід – просто не нарушати. Так, да, єдиний вихід – не нарушати. Так що стараємося, але вони теж нам повинні війти в положення. Положення війти із-за цього. Дороги тяжкі. Треба вчасно привозити клієнта. Так, да. Кругом затори. Це представляєте, ми їдемо, і от затор, отак і їдемо, і тут ми бачимо, що ми не встигаємо до 5 минут. Ми зразу говоримо, база, ми не встигаємо. Якщо пасажири можуть почекати, вони говорять, все, їдьте, коли приїдете. Мирославо, а от у вашій професії, напевно, ж траплялися якісь кумедні випадки. Розкажіть про якусь цікаву історію, яка з вами трапилась, пов'язана з вашою професією. Це було одного разу, я взяла заказ, приїжджаю під дом, молоді люди збираються віддихати, бігом сажають всі пакунки в машину і їдемо, вже близько до відходу поїзда. Ми приїжджаємо на вокзал, вони пакунки забирають, і тут виясняється, дитину забули в сусідки. 4 рочки. І вони тут почали між собою. Так, вони почали. Я кажу, не переживайте, зараз я вам привезу дитину. Ви підходьте до поїзда, поїзд чуть-чуть ще може задержиться, ви попросіть. І я вам привезу дитину. Я поїхала до сусідки, беру дитину, привожу. Але я вже під'їхала, вже пішли під самий поїзд. Пішли до першої платформи. І вони прибігають, беруть дитину, поїзд садуляться і поїхали. Ну я не знаю, чи вони подякували мені, бо я від того нічого не почувствувала. А ви хоч роздрали
Ні. Ось за ту же дитину вони схватили, я вже і про це теж не думала. Я тільки думала, щоб вже їх посадити в поїзд і щоб вже вони поїхали. Мирослава, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви професією, яку для себе обрали? Я задоволена ціле життя тою професією, що я обрала. І я інакшої професії не відчуваю коло себе. Бо це для мене це і душа, і робота, і все для мене. А зараз ми почуємо цікаву інформацію у нашій постійній рубриці «Від експерта». Професія таксиста була, мабуть, залишається і, мабуть, буде популярною, тому що у неї на сьогоднішній день, як і в старі часи, є і переваги, є і, звичайно, недоліки, значить, як і в будь-якій професійній діяльності. До переваг цієї професії можна віднести те, що вона дає можливість, звичайно, при певних сприятливих умовах зробити необхідну кількість коштів, виключно залежачи від своєї спритності і вміння. І тому людина, яка вибирає професію таксиста, як правило, мала би мати знання, гарні знання з будови автомобіля, знання правил дорожнього руху. А окрім цього, є ще одна особливість, яка підкреслює риси хорошого таксиста або якісного спеціаліста в цій сфері. Це вміння поводитися, мається на увазі хороші манери, вміння спілкуватися з клієнтами. Таксистом може бути людина, яка досягла 18 років, і людина, яка має стаж роботи не менше 3 років. Якщо досвідчений водій не працював більше року, то йому треба пройти підвищення кваліфікації, значить, і таким чином тоді мати допуск для того, щоб отримати ліцензію на перевезення пасажирів. На сьогоднішній день, якщо звернути увагу, то створена і професійна спілка таксистів, і є певні організації, які захищають права таксистів, і вони якраз піклуються про це, щоб в класифікаторі професії була введена така професія, щоб мати можливість не просто мати ставити вимоги до цієї професії щодо навчання, щодо підготовки, щодо рівня знань, але щоб дійсно вирізнити цю професію, так як вона суттєво відрізняється від інших професій, які на сьогодні входять в загальну професію, яка називається водій автотранспортних засобів. Щодо обсягів або щодо кількості таксистів, які на сьогоднішній день курсують вулицями міста Тернополя, то я можу сказати таку офіційну статистику. Зокрема, в службі зайнятості у нас зареєстровано 244 фізичні особи, які у свій вид діяльності вказали, що надання послуг з таксі. Окрім цього, за даними податкової інспекції, щомісяця приблизно 250-270 суб'єктів підприємницької діяльності сплачують податок за такий вид діяльності. Тим чином, якщо скласти складові кількості сплачених податків з фізичних осіб, підприємців, кількості найманих працівників, у нас приблизно виходить, що в місті Тернополі офіційно курсують біля 500 легкових автомобілів, які мають законне право надавати такі послуги. Професія таксиста була і залишається популярною для певної категорії людей. Це є та професія, яка лежить їм до душі. Ну і, звичайно, така професія приносить відповідний дохід, адже кількість таксі в нашому Тернополі постійно збільшується. А це свідчить про те, що цей ринок ще зовсім повністю не заповнений. Ми вже дуже багато дізналися про цікаву професію таксиста, а зараз прийшов час і мені спробувати на практиці, що таке бути водієм таксі. Юлічка, берете замовлення, рацію, ви вижимаєте педаль, включаєте передачу і ми їдемо. Ми їдемо до заказчика, приїдемо до заказчика, не забути включити лічильник. Так, обов'язково, добре. Включаємо лічильник, коли сяде пасажир. Угу. Пасажир сів, включаємо лічильник, і вона нам каже, пасажир, куди їдемо, і ми тут. Чи потрібно сказати базі, що взяла я клієнта? Ні, не треба. Потрібно. Вже як база дала заказ, ми їдемо, і вже не треба говорити, що взяла клієнта. Добре, а ми повинні до 5 хвилин доїхати того замовлення, так? Ну, ви мені допоможете взяти якусь таку адресу, щоб ми встигли. Так.
Ну що ж, настав час нарешті мені спробувати професію таксиста. Ви знаєте, я, якщо чесно, дуже сильно хвилююся, тому що я ніколи не була, по-перше, за рулем «Жигулів». Я знаю, буду намагатися їхати вірно і, саме головне, це швидко. Я переживаю, щоб ми швидко, щоб ми встигали на замовлення, щоб я гарно привіталася з клієнтом. Я думаю, що у мене вийде, тому що біля мене Мирослава, вона мені в усьому допоможе. Я 23-я, я слухаю вас. Так, я вас слухаю. 2350, Бандери 47, Київ, чекатиме Анастасія. Бандери 47, Київ, чекатиме Анастасія. Правильно поняла? Дякую. Поїхали? Дуже вам дякую. Поїхала. Все, треба спішити. Боже ж, 5 хвилин. Почекайте. Так, а де тут ключ? А, ось він. Тут все зовсім по-інакшому. Тільки ви мені кажіть, де повертатися. Да. Я зараз все сказав прямо. За лікарнею поворот буде направо. А яка в нас адреса? Ви пам'ятаєте, бо я вже забула. Київська, 47. Ага. Ні, по-моєму, Бандер. Ви знаєте, дорогі телеглядачі, так дивно себе відчувати за кермом того автомобіля. Ай-яй-яй, ямки. Повороти, а де у вас тут повороти? Боже. Ось сюди, так? Почекайте. Де поворот? Є? Оце поворот. Фух. Дуже важко мені перемикати передачі, і я вам скажу, що тестування «Жигулів» в мене сьогодні, звичайно, я в шоці. Перший раз в своєму житті їду на «Жигулях», чесно. Машина дуже легка, дуже свободна. Ви знаєте, прям як в «Мерседесі». Ви попереджайте мене раніше. Оце. Ні, це не поворот, це дальнє світло. Ось він поворот. Я вам скажу, з таким таксистом, як я, певно, приїду через хвилин 15 на замовлення. Такі дивні відчуття, просто попасть. Поворот направо. Направо, так, там зараз? Ямки є. Так, почекайте, Бо ми знаємо кожну ямку. Кожну губоїнку знаємо. А ви все знаєте, так? Де яка ямка? Так, ви вже звикли, ви ці дороги є, знаєте. Ми вже знаємо дороги, де ямки, де що. Як свої 5 пальців. Я думаю, що водії, які їдуть напроти, вони розуміють, що щось дивно відбувається, тому що... Ні, вони не думають. Світло від апарату. Ні, не думають? Не. Вони не думають. Вони їдуть по правилах. Так, Мирослава, куди далі? Прямо. Ось туди в той вузький проїзд, так? Так, вузький проїзд. І там розминаються дві машини. Тому вузькому так. От ми і приїхали на місце, і не знаю, я чи дочекався, щось я не бачу нашого пасажира, тому що ми дуже довго добиралися. Але я надіюся, що десь... А ось він іде. Добрий вечір. Це телебачення. Ми раді вітати вас. Ви потрапили на телеканал НТБ у програму «Профі за день». Як вас звуть? Паша, дуже приємно. Мене звуть Юля. Але я вам хочу сказати, що я таксіст-початківець, тому ви, скажіть, будь ласка, куди ви їдете? Подоляни. Ви дуже сильно поспішаєте, чи так може? Трошки. Ну що ж, ми відправляємося з нашим Павлом-пасажиром у Подоляни. Павло, але я вас дуже попрошу, будь ласка, прищібніться. Павло, як вам поїздка зі мною? Я не сподівався, що це сьогодні зі мною таке станеться. Вам сподобалось? З вас 10 гривень. Перші мої зароблені гроші! Павло, дуже дякую вам за те, що ви нас витерпіли. До зустрічі!
дорогі телеглядачі, нарешті наш знімальний день вже добіг до свого завершення. Ви бачите, що на дворі просто темна нічка. Ми сьогодні провели чудовий день поруч з прекрасною жінкою, з Мирославою, яка сьогодні розкрила всі секрети нам свого водіння. Ми зрозуміли, що професія таксіста – це дуже людяна, дуже добра і дуже романтична професія, особливо у вашій персоні. Ми вам дуже вдячні за те, що ви нам дозволили поїздити разом із вами. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам сьогоднішній наш день і ваші емоції? Ну, емоції мої дуже успішні. Так, і під кінець, якраз і з пасажирами, і все. Все дуже гарно обійшлося. Ну, скажіть, будь ласка, чи справилася я все-таки? Справилися, да. Пасажири довольні, усталися. Тобто я, в принципі, якщо ще трішки підівчитися, можу йти працювати? Можете, так. Можете. Ну от бачите, як чудово. Тому якщо ви хочете стати водієм таксі, вам для цього потрібно просто мати права, трішки водійського досвіду, так? Не трішки, досить водійського досвіду. Так. І ще любов до роботи. І любов до роботи. Mm-hmm. Ось на такій прекрасній ноті ми і закінчимо нашу програму. Дякуємо вам ще раз. Нічне місто починає жити своїм життям. Хтось повертається після трудового дня додому, хтось лише збирається у гості чи на вечірку. Але у будь-яку хвилину, у будь-яку пору, у мороз чи спеку вам завжди допоможуть водії таксі, які відвезуть вас, доставлять за короткий час у потрібне вам місце. Дякуємо вам, любі наші телеглядачі, за те, що ви дивитесь програму «Профі за день» на телеканалі НТБ. До нових зустрічей, па-па! Bye.